Ось такі бронежилети ми передаємо безкоштовно нашим бійцям на передову. Хочу подякувати Аліні і Дімі з «Баймі» за те, що вони укомплектували моїх хлопців всім необхідним. Вони на фронті, ми в тилу. Це такий тандем. Хлопці, слава Україні! Привіт, нас звати Діма та Аліна, і ми засновники бренду «Баймі». В нашій країні війна, але ми продовжуємо шити одяг. 6 років тому ми з чоловіком працювали на різних роботах, кожен в своєму офісі, по своїй професії. Але ми подумали, що нам так мало часу разом, і обговорили той момент, що було б дуже круто, якби ми проводили ще більше часу. Я Аліні кажу, давай спробуємо. Вона каже, та ні, ти що, це ж таке важке, ми не зможемо. Я кажу, давай. І ми робимо першу колекцію, першу маленьку капсульну колекцію, там, де всього є 6 сорочок, по одній штучці кожного розміру, 2 кольори, 6 спідничок і все. І потім якось воно все пішло, поїхало, і закрутилося, і вже в нас повноцінний бренд з одягом. Загалом до війни ми налічували 11 виробництв-партнерів, які з нами працюють. Це виробництво взуття, в'язане виробництво, пошиття одягу і виробництво аксесуарів. Чесно кажучи, планів було дуже багато. Планували колись відкриття магазину у Львові. У нас мала бути повноцінна чоловіча колекція, у нас навіть були готові речі, але тільки я зараз зірці ношу і все. Ми живемо так, що через ліс знаходиться Мощун, Гостомель. І всі перші дні ми бачили, як літали гелікоптери в сторону ГЕС, в сторону Гостомеля. Вночі ми провели ніч в підвалі наших сусідів під обстрілами градів. Це було так страшновато. Якби не взірвали міст, який знаходився там в Демидові, то вони б пішли до нас, а так вони пішли в Гостомель. І в Гостомелі, і в цій стороні, та взагалі по всій Україні наробили багато лиха, це дебіли. Ми співпрацювали з великою кількістю виробництв, прям великі виробництва, фабрики. Один з наших постійних партнерів – це виробництво на Чернігівщині, село Кіївка. І вийшло так, що з перших днів вони були під окупацією. І нам подзвонила наша Алла, це керівник виробництва, і сказала, що ракета прилетіла прямо в їх будівлю. Повибивала повністю вікна, зруйнований дах, вибито двері. І, на жаль, багато тканин втратили, тому що саме там зберігалися тканини для літньої колекції. І сказали, що загинув і знайомий, який був в теробороні. Багато людей не могло вибратись, не було зв'язку, не було їжі, вони ховалися по підвалам. Це був просто такий треш, що капець. Наш головний конструктор одягу Іра, вона з Гостомеля, звісно, вона була під бомбами. І коли її сім'ї вдалося врятувати, вони поїхали на Західну Україну. Звісно, розробляти колекції, нові моделі, без примірок, коли ти знаходишся в Київській області, а конструктор бренду знаходиться на Західній по телефону, вона знаходиться в селі, відеозв'язок неможливий, тобто ми не мали руки, скажімо так, щоб зробити колекцію. Є в нас партнери у Харкові, які нам роблять принти на тканини. Я спілкувався з дизайнером, і вона каже, маємо вийти на роботу. І потім мені пише, каже, Діма, ні, тут прилетіла прям ракета поруч, все порозривалось, і там було декілька жертв. Тобто ми розуміли, що колеги в окупації, виробництва немає, тканин немає, обладнання немає, і основний наш виробник не буде працювати. У Діми воював його брат, але, на жаль, він загинув на передовій на війні. Під Рубіжним попали під обстріл, і саме цікаве, що він прийшов в Ірпінь, все було нормально, але коли попав туди, то казав, що там зовсім інша війна. Поховали, вже більше 40 днів пройшло, але загинув героєм. Отак от. Діма дійсно дуже сумував і, можливо, дуже шкода йому було, що він сам не на фронті в цей час. Що, його брат загинув, можливо, він ніяк не міг допомогти, але я не знаю, чи це реально було. В тероборону записався, мені автомат навіть не дали, сказали, іди коктейлі роби, там барикади строї. Я пішов. Зато коктейлі можеш зробити, мало того. Да. Той козак. Ми не думали взагалі про роботу, що буде з брендом. Ми лише розуміли, що у нас є руки-голова, у нас є дуже багато підписників, тобто ми маємо користуватися цією платформою. Зрозуміло, що треба забезпечувати армію. І ми почали збирати донати. Першими ми збирали на 10 бронежилетів. Ось такі бронежилети ми передаємо безкоштовно нашим бійцям на передову.
5 клас всередині, 4 вже в машині також відправляється на допомогу нашим хлопцям та дівчатам. На даний момент ми зібрали вже порядку 6 мільйонів гривень, вдягнули в броню більше 800 людей. Це прям, я далі не шуткую, якась невеличка армія. Сьогодні передаємо велику партію хлопцям. Оберіг стильний ще. Купили 4 автомобілі. Заправили повний бак, каністру кинули в багажник і напакували їжею. Купили багато шоломів. Після інтерв'ю поїдемо забирати партію шоломів, вже будемо зразу роздавати хлопцям. Тепловізори сьогодні оплатили, маємо теж забрати декілька штук. І дуже важлива річ, до речі, акумулятор на сонячній батареї. І хлопці зможуть працювати в полі і робити те, що вони роблять. І робити дуже класно. Слава Україні! Це саме ті хлопці, які знаходяться на передовій, на нулі. І ми з ними спілкуємося майже кожен день. Вони нам відправляють кожен день якісь запити, фотографії, відео. Хочу подякувати своїм друзям Аліні і Дімі з Баймі за те, що вони укомплектували моїх хлопців всім необхідним. Хлопці, слава Україні! Героям слава! І коли спілкуємося з цими воїнами, я розумію, що такий настрой, просто я не знаю, як такими можна бути позитивними. Вони тут можуть декілька днів не бути під обстрілами, але вони приїжджають, вони заряджені перемагати. І коли я бачу, коли звичайні люди просто на мінорі кажуть, все пропало, все буде погано, так робити не треба. Бо якщо ми не будемо тут позитивно мислити, то як вони там будуть справлятися, я не знаю. Новий Бандера-мобіль. Дуже велика подяка. Да, Дімчик, спасибо велике. На дорогу, блядь, дивись. Я дивлюсь. Найбільші донати це були від наших клієнтів. Люди писали такі речі, великі суми відправляли нам. Ми кажемо, це так багато. Вони кажуть, навіщо нам ці гроші, якщо не буде України? Давайте разом перемагати. І це був така сила. Ти розумієш, що Україна ніяк не може програти. Тільки перемога за нами, бо це неймовірний народ, який пройде через всі випробування, і ми заживемо набагато краще. Коли почалася війна, звісно, ми не думали про роботу. Ми почали з волонтерства і відновили роботу бренду аж вже за 3 тижні після початку війни. Вийшло так, що весь мас-маркет зупинився, а українські бренди мали змогу хоч щось робити. Немає спокійних місць в Україні, але більш-менш було якось тихо, то ми вирішили, що треба починати, бо треба віддавати зарплату, треба якось продовжувати творити, щоб бренд не загнувся. І ось так ми розпочали роботу свою. Ми змогли співпрацювати лише з 3 нашими виробництвами-партнерами, тому що вони знаходяться в більш-менш безпечних місцях, тобто вони не зупиняли свою роботу. В селі Київка тільки 2 тижні тому було поновлено роботу, тому що треба було відремонтувати повністю будівлю, звісно, винести ці тканини, які вже не пригодні до використання. І потрошечку поновлюємо роботу, але зараз на виробництві працює 2-3 людини, тому що їх просто немає вже в Україні. І є виробництва, які не виходять на зв'язок. В Ірпіні я ось не знаю, що там трапилось, немає зв'язку. Вони нам також дуже сильно допомагали. Ми з ними працюємо вже декілька років, але не можуть зв'язатися. І, відповідно, колекцію забезпечити майже неможливо. Тобто вона досить маленька. Ми плануємо далі розвиватися, створювати найкращий одяг з посилом. Ми передивилися те, що до війни ми гналися за великою кількістю речей, але зараз ми вирішили, що хай це буде менша капсульна колекція, але вона буде сама така, в серце, і підійде кожному. Та зараз ми обрали собі ще одну нішу – це допомагаємо переселенцям з Маріуполя та з інших містечок, які поїхали просто пустими. Тобто ті люди, які тікали з палаючих будинків, виїжджали на розстріляних авто, наразі вони не мають абсолютно нічого, не сезонного одягу, не побутової техніки, ні харчів, ні гігієни, нічого для себе і для дітей.
Вони звертаються до нас, і ми допомагаємо їм всім цим. Також люди просять можливості, щоб вони не просто просили допомогу, а ще й заробляли і забезпечували сім'ю. Наприклад, до нас звернулося аж 5 дівчат-майстрів манікюру. Вони попросили прилади, щоб вони могли працювати. І також чоловіки, які є майстрами будівництва, вони попросили там болгарки, лобзики, шуруповерти і так далі. Ми цим забезпечували, і люди тепер можуть заробляти. Вже 12 родин з Маріуполя мають деякі речі, побутову техніку собі в нові тимчасові домівки та засоби, щоб заробляти гроші. Насправді, наразі абсолютно всі донати, 100% – це підтримка українців. Тобто все, що ми купували і забезпечували нашу армію, це тільки підтримка від наших рідних українців. Якби наразі ще до нас долучилася Європа і трошки задонатила, то ми б могли набагато більше забезпечити бронею, шоломами, автомобілями і всім іншим, що потребує ЗСУ. Якщо ви підтримуєте нас і будете замовляти товари українського виробництва, відповідно, ви таким чином зможете допомогти нам виграти цю війну і зупинити її. Я б хотіла порадити, щоб ті бізнеси або виробники, які ще бояться або не можуть відкритися, все ж таки знайти варіанти і зробити це. Тому що, перше, ми повинні допомагати податками Україні. По-друге, чим довше ця прірва закритого бізнесу, тим важче потім його налагодити та почати. І третє, звісно, від кожного з нас, від кожного бізнесу зараз максимально потрібна допомога і ЗСУ, і людям, які втратили майно. Тому ми повинні працювати і знаходити шляхи, щоб робити це. І мені якось дуже часто не по собі, що я не знаходжусь не там з хлопцями, зі своїми друзями, які воюють, а тут. Але так вже сталося, що я потрібен їм тут, щоб допомагати дистанційно і забезпечувати всім тим, що ми можемо їм надати, щоб вони були в максимальній безпеці, щоб були додаткові очі з тепловізорами, з машинами. Ми працюємо, вони на фронті, ми в тилу. Це такий тандем.